У вересні цього року прем'єр-міністр України Володимир Гройсман звернувся до керівників Міністерства внутрішніх справ та Державної фіскальної служби з вимогою не застосовувати силових методів при перевірках підприємців у разі відсутності за реальних загроз життю службовців. І вже цього тижня уряд запропонував рішення, яке законодавчо захистить права підприємців і унеможливить тиск на них з боку правоохоронних органів. Відповідний законодавчий проєкт уже поданий до Верховної Ради України. Цей законопроєкт відповідає на два питання. Перше. Чесний бізнес захистити, а нелегальний бізнес все одно має бути покараний. Що саме буде передбачено цим законопроєктом? Перше, що дуже важливо, це проведення відео, аудіо, фіксації. Починаючи від того, як силовий орган, як будь-який, подав клопотання в суд для проведення обшуків або інших дій, які потребують судових рішень по відношенню до бізнесу, вся ця процедура має фіксуватися чітко, щоб потім в судовому засіданні було доведено, що всі ці дії були здійснені абсолютно законно. Що сьогодні відбувається? Іноді деякі судді, за клопотанням іноді і різних органів правоохоронних, пачками підписують, не читаючи, такі дозволи на обшуки і так далі, і вилучення. Також передбачається обов'язкова аудіо-відеофіксація таких обшуків, неприпустимість перешкоджання участі в слідчій дії адвокатів. Крім цього, передбачається заборона на вилучення оригіналів документів фінансово-господарської діяльності, комп'ютерної техніки, серверів, мобільних телефонів. Ми вважаємо, що це є абсолютно об'єктивний підхід, і цьому безпреділу, який іноді чинять правоохоронні структури, потрібно поставити крапку. Володимир Гройсман висловив сподівання, що створивши належні умови для розвитку економіки та бізнесу, буде забезпечене зростання економіки на 5-7% вже наступного року.